Ясно. Гамбосана, хабариджони. Магадан Габи, камустак и онляхат. Витаю, друзья, доброго вечера. Магадан Габи, хабариджони. Аллилуйя. Здесь Украина, ты сидишь в Киеве, ты деструк, Троечин, ты Москвин Чоч. Церковь Подяка, тут, здесь Стрит Евангелион, уличное служение. На початку проспекта Червоної Калини, церковь Подяка, друзі. Вівторок. Настраиваем, друзья, эфир. Еще настраиваем. Слава Богу. Слава Господу. Вітаючи від Твої слова Господу, церковь Подяка за роботу служіння на вулиці, друзі, вуличне служіння, церковь Подяка. Буду читати Боже Слово, казати Євангеліє. Через декілька хвилин. Сережа, вітаю! Філіпа, Сережа, вітаю! Thank you.
вітаю всіх друзів, церква Подяка. Через декілька хвилин буде починатися служіння, буде читатися Боже Слово, казатися Євангелія, друзі, у цей час підтримки нам, щоб ми долучалися до молитв за Україну, за нашу перемогу. Слава Господу, вітаю всіх друзів, церква Подяка. Мене звати Євген, я пастор церкви Подяка, зі мною брат Віктор. Ми стараємося бути кожен вівторок на початку проспекту Червоної Калини, щоб казати Боже Слово, щоб проповідувати Євангеліє, друзі. У цей час війни нам треба до Бога обертатися, молитися, друзі. Ми, друзі, є церква Подяка, церква Євангельська. Ми збираємося за адресою Бадзака 63 кожну неділю о 6 вечора. Усе ми нас прямий ефір на Фейсбуці. Також у нас є прям сторінка на Ютубі. Сторінка на Ютубі «Церква Благодарення». Заходьте, долучайтесь, друзі. Ми служимо у Київ, Троєщина, Україна, також Африка, Кенія, також Філіппіни, Океанія. Церква Подяка, друзі. Слава Господу. Бог вас любить, друзі, Він цю любов до вас, до нас, Він доказав на кресті Голгофи, узявши всі наші гріхи на себе, Він помер, один третій воскрес, вознесся на небо, звідти пославши до нас Духа Святого, друзі, Дух Святий, Він зараз з нами, Його сила не скоротилося, друзі, і у нас зараз Господь дає свободу від наркотика, курева, лесбіянства, гомосексуалізму, порнографії, анонізму, куріння, сквернослові, корупції, всякої залежності, також сила Божа не скоротилася давати зцілення від хвороб, тільки треба до Бога обертатися щирим серцем. Це дуже важливо, бо буде попереду великий суд, і Господь буде судити все людство за вчинки. І хто з Богом примирився, Духа Святого серця отримав, то буде з ним у вічності. А хто більше возлюбив неправду, корупцію, розпусту, то буде у пеклі. Але Господь бажає, щоб всі були з ним, щоб ніхто із людей до пекла не потрапив. І цього можливо минути, з Богом примирившись через такі слова. Господь, я людина грішна, я каюсь, прости мої гріхи, увійди в моє серце Духом Святим, омий мене своєю святою кров'ю, дух, душу і тіло, та будь моїм Богом та рятівником в ім'я Ісуса. Тобто ми служимо Київ, Україна, Троєщина, також Кенія, Африка, Філіппін, Океанія, друзі, бо для Євангелія нема кордонів, моє велика Божа робота, молитися, друзі, це дуже важливо. Отримати спасіння, бо та людина, котра з Богом примирилася, отримала дух. Слава Господу. І, тобто це є громадянство Боже, це є найвище громадянство у Всесвіті, громадянство Ісуса Христа, громадянство Божому Царстві. Друзі, бо Господь нас возлюбив, і цю любов до нас Він доказав на кресті Голгофи. І ця ж любов, друзі, вона виявлена у тому, що Господь нам послав Духа перемоги та благодать, котрі ми бачимо зараз і цією благодаттю у підтримці нашої України, підтримки військової, молитися та Бога обертаючись. І в цьому є Божа воля, друзі, і Боже бажання, щоб ми на нього зверталися. І це написано в Божому Слові, друзі. Я зараз буду читати з Євангелії від Матфія 7 глави 7 вірша. Це є пряма промова нашого Господа Ісуса Христа. Вона ще зветься Нагорна проповідь, друзі. Тобто Господь каже до нас, просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, то шукає і знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, ще подасть йому синові каменя, коло хліба проситиме він, або коло риби проситиме та подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож, усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чинять ім і ви, по всьому закон і пророки. Так, друзі, амінь. Це пряма промова нашого Господа Ісуса Христа. Вона ще зветься Нагорна проповідь.
І Господь до нас звертається, друзі, такими словами. Він нам пропонує просіть. І він нас впевнює, що і буде вам дано. Тут стоїть наголос, а також Господь нам пропонує шукайте. І впевнює нас, що і знайдете, а також пропонує стукайте. І впевнює, що відчиніть. І це є Божа любов, друзі. Тобто Господь до нас каже, щоб ми не пускали своїх рук. Щоб ми до Бога оберталися, друзі. Один третій воскрес, вознесся на небо, звідти пославши до нас Духа Святого. І Дух Святий зараз з нами, друзі. Господь там каже, чи ж це два сі людина, що подасть йому синові каменя, коло хліба проситиме він, або коло риби. Тобто, і це є Божа любов, котрий він доказав, друзі, на кресті Голгофи. Узявши всі наші гріхи на себе, він помер, один третій воскрес. Тобто, дуже важливо, друзі, до Бога обертатися і отримати спасіння, бо буде попереду великий суд. І Господь буде судити все людство за вчинки. І хто з Богом примирився, Духа Святого в серце отримав, той буде з ним у вічності. А хто більше розлюбив неправду, корупцію, розпусту, той буде у пеклі. Але Господь бажає, щоб всі люди були з ним, щоб ніхто з людей до пекла не потрапив. І цього можливо минути, з Богом примирившись через такі слова. Господь, я людина грішна, я каюсь, прости мої гріхи. Обійди моє серце Духом Святим, а мой мене своєю святою кров'ю, дух, душу, тіло. Та будь моїм Богом і рятівником в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Такі кажучи прості слова, але треба бути щирими, щоб кожне слово воно проходило через наше серце, друзі. Це дуже важливо, бо коли ми кажемо нашими устами від нашого розуму, а серце наше десь у стороні, та навіть думає про щось інше, то таке Господь йде війна, і треба нам молитися за нашу перемогу, щоб вона скоріше була, бо все в руці Божій, друзі. Бо молитва, вона має побувають часи, коли моляться всі. Це слова Уїнстона Черчилля у роки Другої світової війни. Також і зараз іде війна, і також зараз час, коли сламав об нас свої зуби. І наша перемога також буде звільнення народу Росії, друзі. Бо такі були часи, і ці люди, коли Радянського Союзу, 70 років, полон народів, і потім ми також за допомогою Божої благодаті вийшли Україна з цього полону, отримали незалежність. А також у деякий час ми бачимо, що були у нас у парламенті ці большевики, комуністи, ці партії, і ми їх позбулися. А також ми пам'ятаємо, як вся наша земля України, вона очищалася від ідолів Леніна. І коли ці Леніни падали, друзі, і потім зараз іде комуністичні плани на Україну, бо Україна буде житницею і кузницею євангелістів, Божих служителів, і буде Україну благословляти, друзі, благословляти. Це посилом кожній людині, тільки треба бути щирими. І треба, щоб кожне слово, воно, котре ми до Бога обертаємося, воно проходило через наше серце. Це дуже важливо, друзі. Кожне слово, воно проходило через наше серце, друзі. Це дуже важливо. І це є Боже бажання, щоб на нього зверталося. Бо Господь каже, просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчиніть вам. Бо кожен, хто просить, одержує, то шукає і знаходить, а хто стукає, відчиніть йому. Це є Боже бажання, друзі, Божого серця. Слава Господу! Бог нас любить. Тобто я вас закликаю до молитов за Україну. Це по силам кожній людині до Бога обертатися. Там, де ви працюєте, на роботах робіть молитовні групи та моліться, благословляйте наших військових та призивайте Божий суд. І коли Кремль впаде, то буде звільнений народ Росії, бо він зараз і досі у полоні большевізму, і цей большевізм деградував, зомбував людей, і ця Росія зробилася великим гулагом, друзі. Як Північна Корея та Китай, друзі. Тобто цей комунізм, він впаде. І ми віримо, що цього Леніна візьмуть, цього мавзолея, та придуть його вогню, та його попол буде розвіяний по вітру, друзі. Це дуже важливо.
Тобто наша перемога, вона дуже важлива і для багатьох народів, країн. Слава Господу, тобто дуже, дуже важливо молитися до Бога, обертаючись щирим серцем. Тобто треба, щоб кожне слово воно проходило через наше серце. Тоді Господь чує такі молитви, і наша молитва має силу. Ми можемо користуватися силою молитви як зброєю. Тобто молитва може, по молитві можна наказувати осколком та пулям. Слава Господу! Тобто молитва має силу, друзі. Молитва має силу. І зараз треба всім гуртуватися, те, що хто вміє робити, і молитися за нашу перемогу. Це дуже важливо, друзі. Молитва має силу. Ми є церква Подяка, мене звати Євген. Слава Господу! Слава Ісусу Христу, друзі! Тобто ми служимо Київ, Троєщина, Україна, також ми служимо в Африці, родина по всьому світу. Ви також можете стати частиною цієї родини, тільки треба з Богом примирити її ім'я, записуватися в книзі життя. Це громадянство, бо коли буде Божий суд, корупцію, розпусту, то буде в пеклі. Але Господь бажає, щоб всі люди були з ним, щоб ніхто з людей до пекла не потрапив. І цього можливо минути, знову примирившись через такі слова. Господь, я людина грішна, я каюсь, прости мої гріхи, обвяти моє серце Духом Святим, а мой мене своєю святою кров'ю, дух, душу і тіло, та будь моїм Богом та рятівником в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. От такі кажучи прості слова. Але треба бути щирими, друзі, щоб кожне слово воно проходило через наше серце. Бо коли ми кажемо нашими устами від нашого розуму, а серце наше, друзі, коли ми кажемо, а серце наше десь у іншій стороні, участь у цьому не приймає, друзі, то таке Господь не сприймає. А щоб Господь нас чув, то треба, щоб кожне слово воно проходило через наше серце, щоб ми до Бога зверталися своїм серцем, підтримуючи наших військових, щоб Господь нашу перемогу прискорив, друзі. Слава Господу! І я вірю, що Божі ангели, воно підтримують наш військових на передовій, бо Господь нам послав духа перемоги, і треба тримати у своєму серці вірою цієї перемоги, а також діяти, і те, що нам по силам, кожен, хто що вміє робити, наших військових, президента, фінансової, гуманітарної та іншими засобами, частина промови Уінстона Черчилля. І нам також треба згуртуватися у молитвах за нашу перемогу, друзі. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, то шукає і знаходить. А хто стукає і відчинять йому, церкви Подяка, Україна, Троєщина, також Африка, Кенія, Філіппіни, Океанія, це простір наш. То важливий кожен голос, важлива кожна молитва, і ми, згуртувавшися, ми наповнюємо молотовні чаші, друзі, коли вони переповнюються, так Господь і зливає, друзі. І про це свідчать військові у дії молитов, слава Господу, у дії благодаті. І нам треба молитися, друзі, молитися за нашу перемогу. Долучайтеся, друзі, та отримайте спасіння, бо буде попереду великий суд. І Господь буде судити все людство за вчинки. І хто з Богом примирився, Духа Святого серця отримав, то буде з ним у вічності. А хто більше розлюбив неправду, корупцію, розпусту, то буде у пеклі, друзі. Але Господь бажає, щоб всі люди були з ним, щоб ніхто з людей до пекла не потрапив. І цього можливо минути. Святу кров'ю, дух, душу і тіло, та будь ми Богом та рятівником в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Це дуже важливо, друзі. Це дуже важливо для нашої перемоги. Бо важлива кожна молитва, і немає лишніх молитв. І це по силам кожній людині. До Бога обертає, а до Бога звертатися. Бо коли ми молимося до Бога, звертаючись, ми наповнюємо молотовні чаші. І коли вони переповнюються, то Господь діє. Слава Господу! Ми збираємося за адресою Байзака 63 кожну неділю о 6 вечора. Також у 7 нас прямий ефір на Фейсбуці. Також у нас є сторінка на Ютубі. Зветься Церква Благодарення. Така подяка, друзі, долучайтеся. Ми служимо Київ, Троєщина, Україна, Кенія, Африка, Філіппіни, Океанія, друзі. У тому році я служив у
Евгений, друзі, Вище озеро Вікторія. Дуже благословений народ, і вони також моляться за нас. Також філіппінці також за нас моляться. Так, друзі, бо благословений народ. У Кенії Боже Слово, як етика і культура Божого християнської віри, вивчається у школах. Є цілий предмет, це дуже важливо, і це дуже добре впливає на суспільство. Також треба цього і нам, друзі, щоб у школах вивчалося Боже Слово, християнська культура та етика. Це дуже важливо, це дуже корисно. Бо ми є Божий народ, і Господь має плани на Україну. Також і президент нашої країни, він приймає присягу на Біблії. Тобто ми є християнська країна, друзі, з християнськими цінностями, і їх треба захищати. Захищати, друзі. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Мене звати Євген, я пастор церкви Подяка, друзі, зі мною брахівля, дуже важливо.